перейшли захищати свою лікарню. У Борині планують таку закривати. Частково провели скорочення. Близько 30 людей сьогодні вранці зібрались під стінами місцевої адміністрації. Слухала їх та чиновників Юлія Ніколаєва. Час збору призначили на 10 ранку. Спочатку на першотравневій площі зібралось за 20 людей. Згодом долучився ще з десяток. Катерина Івченко має 2 дітей. На жаль, у мене доня хворіє, і я є небайдужою людиною. Я не хочу залишитися, не хочу, щоб мої діти залишилися без обслуговування лікарні. Це дуже важко, адже не в кожного є кошти, не в кожного не є завжди така можливість поїхати в Суми чи в Конотоп. От сьогодні такий випадок стався з моєю правнучкою. Їй 5 місяців. Приїхала погостювати до нас з бабушкою, з бабусею. І піднялась температура. Ми її на руках віднесли в нашу лікарню. Случиться тоді вже, коли буде госпітальний округ, що б ми робили. Серед учасників зібрання – працівники райлікарні. Анжела Ульяненко 30 років ходила туди на роботу, просить не за себе. Ми знайдемо собі місце робоче, медпрацівники, хоча ми попророблювали по 30 років і більше. Так є. Кадри в нас не хуже, ніж десь. Ну тільки в нас, а люди що будуть робити? Район великий, стаціонари заповнені. Ми зараз хочемо просто почути від наших посадовців, тобто від голови райдержадміністрації, голови райради чи представників райдержадміністрації, які будуть. Хочемо почути питання, що взагалі далі буде з нашою лікарнею. За 20 хвилин до людей вийшов голова районної держадміністрації. Говорить, сам на роздоріжжі. Я чекаю інформації від головного лікаря, яка привезе сьогодні. У них якраз по цьому питанню про тарифікацію послуг медичних, лікарських послуг. Яка буде тарифікація, потім зробимо аналізи і прорахуємо по кількості наданих аналогічних медичних послуг. У цьому році можемо вирахувати ту суму, яку ми можемо отримати. 20 грудня 2017 року ми повністю медичний комплекс первинної ланки, вторинної ланки передали міській раді, а потім назад отримали в березні 2018 року. Це треба позицію визначитися з позицією міській раді, керівництву громади. А ми визначені, ми бачили ще тоді, я побачив, що окремо без району громада, будь-яка громада не втримає цю махіну. Лікарню. Як бачить майбутнє Буринської районної лікарні, голова Буринського ОТГ Віктор Ладуха, ми намагалися дізнатися. На роботі його не було, на телефон він не відповідає, в нього вимкнений телефон. У триповерховій будівлі районної лікарні зараз працює 220 людей, 35 лікарів, молодший та середній медичний, технічний персонал. У закладі діє 5 відділень – терапевтичне, педіатричне, інфекційне, хірургічне та ургентне. За рік, що пройшов, скорочено, звільнено, 86 працівників, в тому числі скорочено 67 посад і відповідно 67 працівників. Лікарів не скорочували за власним бажанням, звільнився в нас лікар. Вибув на інше місце роботи, в інший заклад, в інший район. Нам пропонують проробити це питання, наприклад, відносно інфекційного відділення і педіатричного відділення, про їхню подальшу долю, про маршрути пацієнтів, в разі якщо будуть скорочені відділення. Ми зараз над цим працюємо. Гроші районним лікарням із державного бюджету даватимуть до квітня 2020 року. Далі їх мають фінансувати місцеві громади та Національна служба здоров'я. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Сумщина. Які перспективи можуть очікувати Буринську районну лікарню, ми запитали у члена Сумської госпітальної ради Олександра Хоруженка. Вони на сьогоднішній день ще входять в Конотопський госпітальний округ. Не по нашим обрахункам, не до потенційний дефіцит бюджету чи недостача коштів буде в них більше 40%, якщо от все так буде відбуватися далі, без зміни структури. У них потреба 21 мільйон, здається, на наступний рік. Вони зможуть заробити трошки більше 11 мільйонів. По нашим розрахункам, ми плюс-мінус можемо десь помилятися, бо ми брали дані за 2018 рік по фіналу, по року. Зараз Буринська районна лікарня – це власність районної ради. Коштів районної ради вже немає. У них, по суті, більшість територій входять в Буринську міську об'єднану територіальну громаду.
Район це все діло не потягне. Район зацікавлений, щоб цю лікарню якомога швидше, в ідеалі ще на самому старті ОТГ забрала собі. Доля Буринської лікарні така. Тобто я думаю, що її зможе потенційно, якщо буде хороший менеджмент в обласній адміністрації і будуть нормально вести переговори, я думаю, що може місто забрати ОТГ Буринь її собі на баланс, так як зробили в Тростянці. Але в іншому штатному розкладі і в іншій структурі.